Вона не прибачена, але махнути господарського будівлі Італії, вчачені злочини, передбачені частиною 2 статті 345 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Секретар повідомити проявку та прямо фіксування судового засідання. Ну, зараз судове засідання з'явилось. Прокурор дав допомогти засідання та оцінив потерпілого в Римний Шан. Зараз судове засідання з'явилося обвинувачення та його представник, що надав допуск канцелярії суду і так далі. Також у приміщенні заводського суду та районного суду присутні свідки Гідора та Жалейка, що очікують в коридорі. Цей судовий процес здійснюється на допомогу до записуючої апаратури та мертва. До судового засідання з'явився обвинувачення та його записник до канцелярії суду. 29 березня надійшла заява від записника Іванішина, відповідно до якої він просить відкласти розгляд справи на іншу дату у зв'язку з тим, що перебуває в апеляційному суді Миколаївської області з розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Діброва, потерпілі Стасюк та інші особи.